Так, знайдіть спящих святих. Ну, поїхали. Поїхали шукати. Цілі. Ой, бля. Ага, це сюди треба. Це нам треба сюди. Так, і що тут у нас? Ага. Значить, кошкою треба добратися. О, там же вакханалія відбувається. Тут же відбувається вакханалія. Так. Розкачаємося. Є, зачепився. Тривай первую! Остальные будут кринати здесь сюда! Можно спешить! Заткни уши! Вы меня подлитрите! Заработай! Докладывай! Капец! Ох, зараз почнеться! Это Гейл! Да, це я! Я тупо біжу! В тупу біжу! Диви-диви! Я уб'ю тебя! Да-да, вб'єш ти мене, конечно! Я вже тут. Ну таки, де той детонатор? За керак. За свіби. Диви, завалили. Завалили падлюки. Люки завалили. Ви здесь! Кругом сплошные трупы! Защищай зону! Нас атакуют! Так, патронів наберем. Идем на подмогу! Ох, щас буде жара. Зараз буде жара, блин. Ты куда там бежишь? А ну, візьму РПГшку. Так, зараз. О, машина. Блін, промазав. Ми вже йдемо к вам. Давайте всі сюди йдіть. Всі давайте сюди йдіть. О, подкрепа приїхала. Держитесь, ми йдемо. Вертушка. Так, да, на вертушку треба було якраз лишити. Диви, мудак там цілиться по мені. Хорош. Ще один. Так, є. Хто там ще внизу? На тобі. Ну а то більше. Отход! Хто там? Сделано. А за що? А, калаш. Спасибо, я поменял. Эти статуи душа Кирата. Пора зажечь жаровни, чтобы напомнить людям о том, что их защищает Кира. Ще десь є хер один знизу. Забав, как не добраться до этих сраных жаровин? Лезь, брат, лезь. А, лізь. Я понял, лізь. Такс. Не падати. Давай сюди. Що ще буде жара з тим всім?
як запалюємо. Ой, загорілося. Тепер мені би туди. Ай-яй-яй, чуть... Розкачаємося. Запалюємо. Є. Тепер з тими додіками розібратись треба. Закірат. Подробності не по радіо. А, блядь, впав. Где санаты? Ноги поломав, курче. Закірат, блядь. Де? Я уб'ю тебя. Попробуй, давай. Падла зі сніг. Короче, ті снайпери, це просто... Ну, блин, диви, який хер не здихаючи. Я думав, устроїм дому уборку. Диви, він ще не здох. Змахнем пыль, потрапим террористов. Весенняя уборка керату не повредила бы. Нарешті. Мой. Мне не пристало наемничать. Как думаешь, почему они... Завильный керат, падла. Они тебя боятся. И зря. Такс. Що в нас далі по завданням? У нас є завдання НУР. Та, то Far Cry 4, Firestorm, та. У нас є завдання НУР. Що в нас ще є тут активного? Щось нічого особливого. А отут треба сюди. Ну давай, перемістимося. Текс. РПГшка тепер доступна є. Поповнюємо. Так, снур. Я ще підсмажився. Ніхто не може здерти ту пропаганду. Ми штопоримося. Намасте. Добрий день. Що там відбувається? Що за крики? Що у вас тут відбувається, ідіоти? Ти должен убить Пола, ждать больше нельзя. Он уезжает. Освободишь мою семью. Я буду твоей должницей. Юму, Пейган, сдам тебе всех. Все хорошо. Ты с ума сошел? Мои родные умрут в муках. Спаси их, прошу. Та я попробую. Пол устраивает вечеринку в своем логове. Там он уязвим. Мясо ему привозят из соседней деревни. Это твой шанс. Доберешься, иди в комнату для допросов. Найдешь его там. Я зрозумів. Так, зараз буде дуже прикольне завдання і дуже непросте. 3000 метрів. Тихо, тихо, чувачки, ви чо тут? Диви. Яка тут рукопашка пішла. Кунг-фу просто. Ладно. 3000 метрів. 3000 метрів, то де воно все відбувається? Аж сюди. Нам би машину знайти. Понятно. Ой.
Я думав, розкрию костюм крило, але щось пішло не так. О, груз! Груз! Мені треба той груз перехопити. Мені треба той груз терміново. Машину. Давай. Мені треба той груз. Слушайте, радиослободники, рады с вами Раби Райрана. Друг мне сказал, что армия короля нападает на лагерь кочевников по всему пирату. Ну да, круто, большую армию дело было детишек. Так, съезд, завалил. Ну только представьте себя. Чем машина? Так, все. Такс. Как здорово! Доставте на звільнений аванпост. А де в нас звільнений аванпост? Ой-ой, далеко. Аж тут є. Это Раби Райрана, и я тут такое видел! Кто-то из наших оседлал флота и превратил солдат армии короля в фарш. Нахер танки! Забудьте все то, что я говорил когда-то про них. Теперь я хочу слона! Эта громадина поднимала солдат хоботом и швыряла, как тряпичных кукол. Отлично! Надо отогнать фургон в нужное место. Дякую за подписку, Игорь. Я покажу на карте, где его оставить. Так, завезем груз и открою новый калаш. Я его уже давно хочу открыть, но не цей. Пильнував за тим грузом, так. Тут можна заїхати якось. Свободники раз, з вами. Шиті мудаки тут, як завжди. Я доставлю. Може, там двіжняк починається, давай виходь. Двіжняк, де ті мудаки? По кому ти там стріляєш? Ладно, хер на них. В армії не обрадуються, що ти увозиш припаси. Ну так, а що робити? Треба допомагати Кірату. Вони бояться, що ми набираємо силу. Кірат буде свободним, вільним, точніше так. Є нарешті нас воїн. Так, унікальний воїн. Оце я хотів взяти. Купити, скільки він? 240 тисяч. Ладно, давай купимо. Давай купимо. Треба гроші, блін, збирати, а то щось грошей немає взагалі. Ух ти що! Хорош. Хороший калаш, не зря я його. Не зря я його чекав. Так, тепер зразу перемістимося сюди поближче. Щоб зразу піти на завдання. Так. 300 метрів. Я думаю, можна буде добігти. Що в нас по навикам? Навиків 2 є. Оце я прокачаю. Це прокачаю, щоб очки карми швидше апати. Слоняра. Давай. О, ні! Тікай, шерпа, блін. А, та тут можна було і не їхати. Джай, моя семья с тобой? Нет еще, но я иду туда.
Ладно. Проберись туда тайно. Это важно. Пол крыса, а крысы бегут с тонущих кораблей. Поэтому тебе нужно застать его врасплох. Он устраивает вечеринку. Найди, где он отлавливает новых жертв, и смешайся с ними. Я понял. Короче, треба нам проникнути щось по типу Хітмана. Так, щоб нас не спалили. Так, з того. Чувачку. Если заключенные со склада до сих пор не погружены в транспорт, нам капец! Заходим быстрее! Тут один штаны наложил. Так, сфотографирую, чтобы розуміти, что куда. Давай попробуем вылезти, может. Блядь, все, пипец. Який же ж ты хер? Взял, спалил меня. Аджай, моя семья с тобой? Нет еще. Я иду туда. А, ладно. Проберись туда тайно. Упалый, это важно. Пол крыса, а крысы бегут с тонущих кораблей. Поэтому тебе нужно застать его врасплох. Он устраивает вечеринку. Найди, где он отлавливает новых жертв, и смешайся с ними. Як він... А, от хер. От хер там і стоїть. Такс. Всіх зі складу погрузіть в транспорт. Якщо заключені зі складу до сих пор не погружені в транспорт, нам капець. Заходим быстрей. Тут один штани наложив. Давай сюди. Є. Так, наразі є. В этот раз я точно слышал. Ай-гей! Топчеться, конечно, як... Никакой пощады! Диви, по-моему, почули. Пошел! Наверх! Тут, понял? За короля Мина! Дай. Ты сдохнешь тут! Мотор целься! Не, спалили мене? А не, заканало, прямо на останній секунді. Сабал, я навіщу Пола. Привези живим, якщо зможеш. Прямо на останній секунді заканало. Зайти. В останнє время в окрестностях пропало много людей. Так що, якщо там є пленники, помоги їм вибратися, но не попадись. Я понял. Так, зараз швиденько. Треба дотапати до 1000 і можна проходити далі завдання. Завдання дуже складне. Такс. В даному випадку лук і метательні ножі – це в нас must have, як то кажуть. Тихо, тихо. Лук і ножі – це must have. Yeah.
треба, як то кажуть, піднапрягтися, поховати ті всі трупаки. Так, давай далі. Хто там кричить, як дурбець? Треба мене палити. Тут все добре, а як я тут, а? Кошку? А куди мені та кошка? Щось я не розумію. Куда я вылез? Це кто? Це... А можно тут якось вылезти, ні? Ні, не можна. Тих імбецилів ще. Як мені туди залізти, я не розумію. Буду пробувати зараз. Диви, вони мене спалили, яким макаром? Іду вверх! Так, поняв! Тебе кришка! Все, спалили. Це гайка. Це гайка. Це просто жесть. Це гайка. Ладно. На, поставь себе зарядку. Такс, де я є? А якщо я візьму... Ладно. Бля, оця мавпа. Блін, яка ж ця мавпа не в тему. Яка ж ця мавпа просто не в тему. Просто жесть, як вона не в тему, там мавпа з тим моліком. Сюда.
Де він дівся? Де він дівся, той пес? Боже, ноги собі поламали. Поламав собі ноги. Спрячьте тіла. Куди його тут можу з... Уходи, іди, спасайся! Спасайся, дружище. Так, рухаємося далі. Одного заручника врятували. Тут є хтось? Не чую. Так, ну я рухаюсь далі. Я рухаюсь далі. З одного кокну. Виходи отсюда, не попадись. Тікай, тікай звідси, блин. Ти бачиш, що тут робиться. Так, з двох звільнив, ще одного треба звільнити. Тікай, чого ти тут стоїш, втикаєш? Лишився останній. Бля, оце я провтикав. Оце я провтикав просто, капець. Тільки не кажи, що все спочатку, бля. Капець, то треба по стелсу проходити. Куріння шкодить здоров'ю. Дружище, ти що, не знав? Куріння шкодить здоров'ю, давай. Нахер. Обані наркомани, блін. Можеш не пригати, а вилізти в кінці та кінці. Так, мені треба вниз сюди. Помоги!
По-моєму, все. Ні, ну це жесть. Да, це буде, блін, звісно, місія просто виніс мозгу. Диви! Просто мудак. Який же ж ти мудак? Треба ховати тіла. А, лишився один тільки цей, я поняв. Один раб. Один нахер. Я тепер шкодую, що немає пістолета з глушником. Так би їх легенько перецикав, та й все. Шуміти. Я вже і так проходжу його по 1350 раз. Розв'язуй. Осторожно. Такс. Рабів ми звільнили. Сабал, я освободил заложников. Отлично. Каждый спасенный — это еще один солдат в нашей армии. Теперь закончи дело. Все, понял. Так, тепер нам треба, що, того мудака найти. Упері знущається над людиною просто. Точку звів. Ой-ой. Показує. Прикройте. Так, с'є. Так,
Так, поки я їх відволік, треба по Шуріку заходити сюди. По-моєму. Я помогу. Ти хто такий усатий? Выбирайся. Алло? Солнышко, как дела? О, замечательно. Просто чудесно. Нет, нет, нет. Нет, я понимаю. Солнышко, я понимаю, но я не могу. Я на очень важном собрании. Ладно. Да ничего, ничего. Дай ей трубочку. Да нет, все хорошо. Давай. Да. Подожди минутку. Я чекаю, чекаю. Привет, Эшли. Да ты что? Потрясающе. Молодец. Уже ложишься? Зубы почистила? Минимум 10? Ну, просто прелесть. Поцелуешь от меня маму? Ты же знаешь, когда меня нет, ты у нас в доме за главное. Конечно, да, но у папочки работа. Может, подарок? Я пришел? Конечно, чего ты хочешь? Кольцо? Нет, подходящего для моей красавицы пока не нашел. Может, что-нибудь еще? Ожерелье? О, золотое ожерелье. Ты знаешь, кажется, как раз такое я тут видел. Да, конечно, блестящее. Теперь папе снова пора работать, ладно? И я тебя. Да. Чмоки-чмоки, и пусть клопы тебя не кусают. Все. Пока, зайка. Прошу прощения, это моя дочка. Но заставлять ждать не в моих правилах, так что, извини, буду исправляться. Здорово, Деплюр. Ты? Не учекал. Бам! Прописав ему. Так, вытащить его на цей, на зовні. Ну, давай. Що, дирки ніякої немає, щоб його викинути? Ясно. Давай будемо помаленьку рух. О-по-по-по. То я ніяк не можу, правда? Немає тут ніякої дирки.
там немає ніяк вилізти. Починається. Блядь. З ним підпригнути не можна, да? Хер там. Я йду. Ти вже прийшов. Двигаем! Быстрей! Быстрей! Уничтожить повстанцев! Приходим! Назад! Ёп, ты сколько их тут е? Сколько их тут е? Спину врагу не показывай! Дивы-дивы. Пополам разрублю! Меня прижали тут! Так, давай по Шурику тіло ти кидай і свалим звідси. Це фіаско. Це фіаско. Пошел! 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 Внимание! Аджай! Приятель, зачем ты так? Привет тебе от Нур! Нур? Нур? Смешно, да, посмейся. Она все думает, что семья жива? Да мы ее давно убили. Ты письма моей мамочке? Да я сам их писал. Ну, еще дочь помогала. Я сказал ей, что это для друга. Моя Эшли умеет слезу вышибить. У нее точно есть задатки писателя. Как-то такую поэму сочинила. Мы с женой просто рыдали. А вот и Сабал. Живой? Странно, что ты его не убил. Да жив я, придурок недоделанный. Пусть обживается. Кто это сделал? Тупые дикари! Пустите! Стойте. Стойте, мобильник. Аджай, мобильник у меня в заднем кармане. Дай мобильник, прошу! Аджай, прошу. Пожалуйста, мне нужен телефон! Отвалите, макаки! Эшли! Эшли, папочка тут! Спасибо, Аджай. За нами должок. А Пол — наша забота. Скоро.
Скучать ему не дадим. Так. Стараем нафиг ту пропаганду. Так, ски задание золотого шляха у нас появилось. Разыскал могилу Ишвари. Но не смог навестить ее после всего, что было. Когда близкие умирают, ты сожалеешь обо всех мелких ссорах. Я был там с Деплером, точнее, с Полом Харманом. Он пригласил меня домой, познакомил со своей семьей. Знаешь, он преданный муж и заботливый отец. Я завидовал ему белой завистью. Мы отправились в школу его дочери. Так, мне весь цей трешняк не цікаво, а вот тут є у нас завдання Шангрі-Ла, можна сюди добратися. Ого, скільки всього добавлено. Так, 370 метрів. Орел! Десь в горах у нас знов те завдання. І вон там, бачу, зліва можна вийти. Зліва можна вийти. Дальше и дальше. Так, с тобой раскачатися. Хороший калаш.